Ось такі вирви у часовому яру виникають постійно після прильотів ракет. Ця вирва свіжа. Які прильоти в часовому яру, вони постійні. Вночі також були обстріли. Якщо чуємо, то не нас. От черговий прильот, буквально кожні хвилини дві. Давай, давай, направо. Вже не дуже хвилює, да, такі прильоти? Ну, загалом чудно, коли сюди летить, а коли от там? Ні, ну вже з часом, звісно, розумієш, де. Де вихід, де вхід. Ну, зараз 4 вже було прильоти, да, поки ми йдемо, і, ну, наскільки зрозуміло буває, що воно прям сюди летить, що треба падати. Ну, ви почуєте такий характерний свист, але якщо буде прильот, то ви нічого не почуєте. Наскільки зараз от небезпечно ходити по часовому яру по 10-бальній шкалі? 10-бальний, думаю, балів на 7. Стрілкового боя, думаю, ми не зустрінемо, а от артилерія може накрити будь-яку секунду і в будь-якому місці. Тому я радий вам би прижиматися трошки до краю дороги. Вони ж хаотично, да, ведуть? От, ну, немає ні, чіткого розуміння, просто обстрілюють часів яр, так? І обстрілюють, і як є можливість, вони ж ведуть зйомку з дронів. Ну, не прямо над нами, просто піднімають високо і зумом приближають. Тобто з дронами вони теж обслідковують. Я думаю, що у нас просто група зараз невелика. А якби було більше, то нам вже на п'ятки накривали щось. Ну і погода дозволяє, да, що дронам і, тут... Так, да, погода зараз, звісно, не сприяє тому, щоб літали пташки. Тому інтенсивність таку погоду теж падає. Да. Але зараз на лісі ніколи не треба. Це педикюр, генеральське педикюр, крісло. Манікюр. Це остатки від колишніх господарів. Ну, все нормально, дивимося за хазяйством. Тільки бороду отрасти. Та трохи, так. Да. Ну, нема де бритися, але добре, що тепло. Ні, ну ви тут прогріли. Я заходив сюди, коли тільки знаходив це місце сира було. Да. Ну, мясо у вас, биточек, шашлыки, все как положено. Посмотрите, видите? Вот так вот бедуют бронесилы. Только вчера разрушали. Вчера получили. Так что, не намариновано? Это крылышки будут. Крылышки в соусе вот этом барбекю. Вот. А биточек вот будет замаринован. И буквально пожарен, я думаю, сегодня. По-французски. Можливо, завтра. Це розміщення особового складу тут. Черговий механік, водій, тягача МТОБ. Ось він якраз чисте зброю. Бажаю здоров'я. Коли є трішки вільного часу, то особовий склад займається чищенням зброї та іншими корисними речами. А як взагалі, скільки часу займає повна чистка автомату? Це залежить від обстановки. Ну, якщо не сильно забруднене, якщо для профілактики. Ні, можна її дуже швидко прочистити, я би стріляв. А можна, якби уділити час і гарненько, як рідного. Ну, а зазвичай, скільки витрачаєте часу от, на цей процес?
5 минут уже. Якщо швидко 5 хвилин, якщо детально чистити, то десь півгодини, напевно. Можна розтягувати удовольствие. Добре.